Ми вітання тим, хто прокидається разом з нами. Далі новини у студії Тетяна Будь. 38 разів російські окупанти порушили режим тиші на Донбасі минулої доби. На Донецькому напрямку гатили з мінометів, гранатометів, великокаліберних кулеметів біля Авдіївки та Лаківки Опитного і Водяного. З БМП бойовики обстрілювали околиці Гнутового і Пісків. Поблизу Кам'янки окупанти вели вогонь з танка. А в районі Мар'їнки працював ворожий снайпер. Жоден український військовий не постраждав. На Луганському напрямку було відносно тихо. Посилення санкцій проти Росії обговорили Петро Порошенко і Тереза Мей. Президент України та прем'єр-міністр Великобританії напередодні поговорили телефоном. Порошенко відзначив, що Україна готова допомогти Британії в розслідуванні отруєння екс-шпигуна Скрипаля. Подякував британському уряду за підтримку територіальної цілісності України та українських реформ. Тереза Мей вкотре засудила агресію Росії на Донбасі та в окупованому Криму. Співрозмовники обговорили посилення співпраці в сфері безпеки та оборони. 10 тисяч доларів за фіктивну квартиру в Києві. Таку суму на Тернопільщині вимагав зловмисник від учасника АТО. Ділок обіцяв посприяти в отриманні пільг на житло і землю. Робив це нібито від імені керівників підрозділів СБУ. Зловмисника викрили, йому загрожує до 8 років тюрми за шахрайство в особливо великих розмірах. У Києві зникли дві школярки – Діана Камінська і Варвара Дмитрієва. Напередодні 12-річні дівчата вибігли зі школи і попрямували до станції метро «Вирлиця». Пізніше вимкнули телефони і зникли. Виявилося, втечу подруги запланували заздалегідь. Зібрали речі, продумали маршрути. За інформацією з інших їхніх щоденників, батьки дізналися, що діти прямують на Дніпропетровщину, де на них чекає третя дівчина. Якщо вам щось відомо про Варю і Діану, просимо повідомити в поліцію. Житло як покарання, а у Дніпрі діти-сироти роками стоять у черзі на квадратні метри. А коли нарешті їх отримують, йдуть позиватися до суду. У кімнатах, які виділила міська влада, жити просто неможливо. Чому, розкажуть мої колеги. Станіслав Бугайчук – круглий сирота. Ще 18-річним став у чергу на соціальне житло. Через 5 років дочекався – 13 квадратних метрів у гуртожитку спального району Дніпра. Але радості, що має власне житло, не відчув. Не була устроєна кімната, тобто проводка горить, пол треба міняти, стіни в плесенях. Бачите, навіть тут двері, помаха її немає, все. Можна було б зробити ремонт, але Станіслав – студент, і єдиний його дохід – це 2 тисячі гривень стипендії. На цю суму не розженешся. Тут мінімально навіть. Можна затратити 150-200 тисяч, для того, щоб благоустроїти ту кімнату. Те, що пишеться в законі, і те, що робиться зараз, це здивування над дітьми-сиротами. Соціальне житло торік отримав і Роман, теж сирота. Має першу групу інвалідності. Але чиновники цього не врахували. Дали кімнату на 5-му поверсі у промисловому районі. 16 квадратних метрів з обдертими шпалерами, грибком і дірками в підлозі. У мене сустав входить, виходить, він трьоться. І коли він трьоться, оці всі болі, спазми, мені, от зараз ми можемо наблюдати, то, що у мене ноги трусяться. Це йде, вже починається приступ. І коли я починаю об цьому всьому говорити, у мене сльози наворачуються. Тому що просто не хочу жити в таких умовах. Домогтися справедливості хлопцям допомагають юристи зі столиці. Кажуть, історії Романа та Станіслава не поодинокі. У роботі справа 17 хлопців, які отримали житло, але переїхати туди не можуть. Зараз готують спільний позов до суду. Готуємо адміністративний іск проти горсовєта в адміністративний суд Дніпропетровської області, цілею якого буде признання бездіяльності горсовєта і щоб суд обов'язав горсовєт виконати свої прямі обов'язки, забезпечити житлом цих дітей-сирот. Черга на соціальне житло величезна, кажуть юристи. Лише сиріт у ній 650. Поки що на всіх них знайшлася тільки одна квартира і 11 кімнат у гуртожитку. Житлового фонду, пригодного для їх життя, дуже мало.
То есть чиновникам как-то нужно двигать очередь происходящую. Поэтому вот что попадается какой-то вариант, даже пусть он полуразрушенный, они сразу пытаются подвинуть эту очередь и выдать это жилье, чтобы себя с очереди снять. Чому сиротам дали кімнати, де жити просто неможливо, дізнатися в чиновників нам так і не вдалося. Від коментарів у міській раді Дніпра відмовилися. Юлія Касян, Олена Мендалюк, Євген Куденцов. Новини телеканал Інтер, Дніпро. Кабмін повернув харківський стадіон «Металіст» у державну власність. Ще торік у жовтні суд ухвалив вердикт про спецконфіскацію майнових прав футбольного клубу «Металіст», якому і належав стадіон. За часів Януковича власником цього комплексу був олігарх Сергій Курченко. Після його втечі з України 2014-го фінансування стадіону фактично припинили. З клубу пішли 10 провідних спортсменів та тренер, а стадіони, тренувальна база були занедбані. Стадіон «Металіст» – це символ Харківщини, символ харківського футболу. Майно, яке було фактично поцуплено, нарешті повернуто до державної власності. Будемо з цим надбанням розвивати ще більше і футбол в Харкові, і харківський футбол. На найближчий час плани провести інвентаризацію, подивитися, в якому стані знаходиться майно, і зробити все для того, щоб воно працювало на громаду Харківщини і на розвиток футболу. Донька екс-шпигуна Сергія Скрипаля відмовилася від послуг російського посольства у Британії. Спілкуватися з журналістами дівчина теж не хоче. Відповідну заяву опублікувала поліція Лондона. За словами Юлії Скрипаль, про неї піклуються фахівці. Якщо треба буде, то сама зв'яжеться із російським представництвом. Тим часом організація із заборони хімзброї завершила розслідування отруєння родини Скрипалів. Звіт експертів уряд Британії має опублікувати за кілька годин. 257 людей загинули внаслідок падіння військового літака в Алжирі. Це був Іл-76, виготовлений в Росії. Він вилетів з військової бази міста Буфарік. Невдовзі після злету загорілося одне крило, потім літак впав на землю і вибухнув. На обловку були військові та їхні родини. За даними Міністерства оборони країни, кільком пасажирам вдалося вижити. Серед ймовірних причин катастрофи – технічна несправність. В Алжирі оголосили триденну жалобу за загиблими. Тисячі людей вийшли на протест в Болгарії. Обурені планами уряду скоротити виплати людям з інвалідністю. Влада переконує, кількість виплат в країні перевищує число людей, які потребують їх. Тобто існує забагато махінацій та фальшивих довідок, тож хочуть запровадити суворіші умови для надання статусу людини з інвалідністю. Водночас протестувальники вважають, уряд порушує права людей, адже робочих місць для них немає. Якщо заберуть і пенсії, то вони не матимуть за що жити. Дешево і сердито. Аби розв'язати проблему дорогих квартир, британські підприємці планують перетворити паркувальні зони на житлові масиви за допомогою пересувних екологічно чистих будинків. Що це за диво споруди? Дивіться самі. Компактні, дешеві, ще й енергоощадливі. Такі будинки майструють британські підприємці. Встановлювати їх пропонують прямо на місцях для паркування. Автівку можна залишати внизу, а саму конструкцію піднімати вище або ж взагалі ставити на землю. Головна ідея – раціональніше використовувати земельні ділянки. Наприклад, паркувальні зони поруч з офісами чи вокзалами. Їх можна перетворювати на цілі поселення. А якщо хочете, такий будинок можна легко перенести в інше місце. На двох поверхах розмістили найнеобхідніше – кухню, спальню, ванну кімнату, місце для роботи, гардероб, комору для зберігання речей. Аби заселитися, треба лише замовити новий будинок і дочекатися монтажників, які встановлять його за добу. Розробники кажуть, усе це обійдеться дешевше, ніж одна кімната в лондонській квартирі, яку до того ж доведеться ділити із сусідами. Подбали автори проєкту і про екологію. На 80% енергією оселю забезпечить сонячна батарея. Нам скоро не потрібні будуть електростанції через розвиток сучасних технологій. І ми хочемо показати, що завдяки таким ідеям можна змінювати міста, вдосконалювати оселі, встановлюючи сонячні батареї та акумулятори для збереження енергії. Цей будинок з екологічно чистих матеріалів. І на опалення можна буде витрачати менше. Споруда має потужну теплоізоляцію. Вікна великі, але з подвійними склопакетами. Приміщення провітрюється завдяки сучасній системі вентиляції. Розробники сподіваються, що такі оселі припадуть до смаку молоді, яка хоче чим швидше обзавестися власним житлом. Свої конструкції планують продавати по всьому світу. Анна Філь, новини, телеканал Інтер. Вам теплих емоцій від самого ранку. Більше новин вже о 9:00, тож зустрінемось.